З 1 січня військкомати змінять формат роботи. Тепер їх будуть називати територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Реформування торкнеться декількох областей, Дніпропетровської в тому числі. Про нове обличчя воєнкоматів сьогодні поговоримо з заступником військового комісара Дніпропетровської області Сергієм Полуциганом. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня. Ну і, мабуть, перед тим, як почнемо про зміну назви і стратегії роботи військкоматів, мабуть, слід сказати про осінню призовну кампанію. Вона теж змінилася і в термінах. І що взагалі ще нового? Так, в нас з 1 жовтня розпочалася призовна кампанія осіння. Вона буде тривати, на відміну від попередніх, 3 місяці. Це рішення прийнято указом, введено в дію указом президента в зв'язку з тим, що значно збільшилися планові завдання призову громадян на строкову військову службу. Ну, в нас на території області ці зміни відбулися не дуже великими, в нас на 300 тільки осіб збільшено планові завдання для призову, і ми будемо призивати 1850 чоловік. В інших областях, звичайно, ці показники інші. І для того, щоб провести якісно і вчасно призов громадян на строкову військову службу, і потребувало трохи більшого часу, саме 3 місяці. Чи впораються медики, чи вистачить їм часу? Так, звичайно, вистачить. Ви ж розумієте, що якщо ми раніше призивали 1500 чоловік, зараз 1850, це незначне прибільшення тієї чисельності, яка була раніше. До того ж, ми знаємо, що таке призивати великі обсяги громадян. В нас постійно працюють медичні комісії. Ми знаємо, що необхідно провести напередодні призову для того, щоб цей призов був вдалим. І ми впоралися з тими завданнями, які перед нами висуває держава. Тому ми розпочали роботу ще за 2 місяці до призову. Ми почали викликати громадян на медичні комісії для того, щоб уточнити їхній стан здоров'я, бо це найбільш тривалий захід призову, бо необхідно не тільки з'ясувати стан здоров'я молодої людини, а якщо це необхідно, направити його на медичне обстеження в стаціональні лікувальні заклади. Там цивільні лікарі детально вивчають його стан здоров'я, надають ті чи інші рекомендації і виставляють ті чи інші діагнози. Після цього на цій підставі наші медичні комісії виносять висновок щодо придатності громадянина за станом здоров'я. Також під час вивчення молодої людини здійснюється його тестування і співбесіди з психологами на предмет його готовності виконувати завдання за призначенням в військовій сфері. Дивіться, Дніпропетровщина – прифронтова зона, прифронтова область. Не можу не спитати, наскільки з бажанням йдуть служити зараз? Чи багато тих, хто ухиляється від призиву? Так, ми всі розуміємо, що необхідно захищати свою батьківщину, і те, що ворог стоїть на кордоні нашої області, це доводить вже на практиці. Ніхто не хоче, щоб війна прийшла на його подвір'я і його будівля була зруйнована. Тому ми бачимо, що під час мобілізації люди стояли в чергах військові комісаріати. Зараз в нас мобілізації немає, є контрактна служба, і також не зменшується кількість бажаючих прийти на військову службу за контрактом. Те ж саме стосується і строковиків. Але ми розуміємо, що строковики не залучаються до виконання бойових завдань, вони ні в якому разі не будуть направлені для виконання в складі військових частин бойових завдань. Вони виключно в пунктах постійної дислокації набувають військового досвіду і опановують військову професію. Їх саме для цього призивають на строкову військову службу. Але розуміння молоді, що необхідно бути готовим стати на захист своєї батьківщини, це той мотиватор, який приводить їх до військових комісаріатів. Ну, звичайно, є і люди, які тим чи іншим способом намагаються і ухилитись від призову, і мають невеликий рівень свідомості і свого військового обов'язку. Є ті, які не освічені з правової точки зору і не знають, що вони повинні робити в напрямку військового обов'язку. Наприклад, в нас на протязі цього року 1475 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Вчасно не прийшли військові комісаріати, не прийшли медичних комісій, не повідомили військові комісаріати про зміни в своєму стані здоров'я, сімейного стану і таке інше. Таким чином, вони порушували правила військового обліку і були зате притягнуті до адміністративної відповідальності. Тих, яких ми називаємо уклоністами, їх не дуже багато. В нас за результатами весняного призову
направлено 101 справа і внесено до єдиного державного реєстру досудових розслідувань саме по статті ухилення від проходження військової служби. На сьогоднішній день 47 з них засуджено і є звинувачений вирок суду щодо їхньої виновності в скоєнні цього злочину. В тих обсягах призовних ресурсів, які в нас є, це, звичайно, невелика кількість, але все ж таки така кількість людей існує, на жаль. Щодо роботи військових комісаріатів по приведенню в порядок військового обліку, ви знаєте, що на сьогоднішній день відповідальність керівників збільшена значно щодо оповіщення громадян про необхідність явки в військовий комісаріат за місцем роботи. Тому керівник несе відповідальність за те, щоб вчасно оповістити свого працівника за повісткою і направити його в військовий комісаріат для виконання тих функцій, які необхідно пройти військовозобов'язаному. Недобросовісних керівників в нас на території області не так багато, тільки 61 особа притягнута до адміністративної відповідальності. І це радує. Так. І пропоную у другій частині нашої розмови поговорити про ті зміни, які торкнуться військкоматів Дніпропетровщини, починаючи з 1 січня 2019. Так, з 1 січня ми починаємо працювати в принципово новому форматі. Це не ребрендинг назви, це повна зміна системи роботи державної установи. Тепер військових комісаріатів не буде, а будуть працювати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Перед ними поставлені будуть завдання щодо надання громадянам адміністративних послуг. Ми починаємо працювати за європейськими стандартами в загальнодержавному системі реформування державної системи управління. Тому і Збройні сили не стоять осторонь від цього процесу, і військові комісаріати, як місцеві органи військового управління, переходять на систему роботи надання громадянам адміністративних послуг. Які зміни відбудуться для громадян? Зовнішньо буде покращено принцип прийому громадян. Тепер військові комісаріати, а територіальні центри, вони будуть приймати щодня в робочі дні протягом всього робочого дня громадян. Людина може прийти в будь-який час робочого часу і вирішити своє питання. Вони будуть працювати за принципом єдиного вікна. Також ми поширюємо свою роботу в інтернеті, в засобах масової інформації щодо надання громадянам інформації, що необхідно зробити попередньо перед тим, як з'явитись військовий комісаріат, які документи з собою взяти, які фотокартки необхідні, якщо необхідно отримати військово-обліковий документ, таке інше, щоб людина витратила найменшу кількість часу для того під час відвідання військового комісаріату. Здала все, що необхідно, довідки і таке інше, і визначений термін прийшла і отримала той документ. Не перебувала в чергах, не витрачала свій особистий час. Тим самим ми хочемо підвищити ефективність військових комісаріатів, територіальних центрів комплектування для того, щоб все було спрямовано на поліпшення обслуговування громадян. Також ми виходимо в зв'язку з вимогами часу на принципово новий принцип роботи щодо осіб, звільнених з військової служби, членів сімей загиблих, взагалі тієї категорії, яка стосується військових комісаріатів. Тепер територіальні центри комплектування та соціальної підтримки будуть супроводжувати свої пільгові категорії не тільки щодо отримання ними пільг, які передбачаються через Міністерство оборони, а через інші державні установи. Ми будемо сприяти отримання нашими пільговими категоріями громадян тих гарантій соціальних прав, які передбачаються для надання їм в інших установах. Тобто це юристи якось будуть супроводжувати? Це і юристи, і соціальні працівники, і психологи. Це команда, яка буде працювати для того, щоб ветеран військової служби або член сім'ї військовослужбовця отримували те, що їм належить. Територіальний центр комплектування – це орган військового місцевого управління. І він спроможний впливати на ті процеси, які відбуваються в нас в регіонах. І ми знаємо, що в нас регіони дуже різноманітні, відношення до ветеранів війни, в тому числі, вони дуже різноманітні. І територіальні центри комплектування, і керівники їх будуть впливати на ці процеси, які відбуваються в повній мірі. У нас залишилося трохи більше хвилини. Можете звернутися до громадян Дніпропетровщини з певними побажаннями? Побажання в нас тільки одне – мирного неба над головою, щоб скоріше закінчилась та війна, яка відбувається на території нашої держави. Але ви ж розумієте, що ніхто за нас не буде боронити. Тому, будь ласка, приходьте до військових комісаріатів, виконуйте свій військовий обов'язок, і ми завжди чекаємо тих мотивованих громадян на військову службу за контрактом.
Ну, я знаю, що 14 жовтня буде свято, День захисника вітчизни. Так. Хочу вас і всіх, хто носить форму, привітати з прийдешнім святом. Ну і, наскільки я розумію, тепер вже потрібно казати «Слава Україні!». Героям слава! Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Нагадаю, спілкувалися ми з заступником військового комісара Дніпропетровської області Сергієм Полуциганом про нову систему роботи військових комісаріатів.